буде. Шановні друзі, будь ласка, підтримуйте, давайте пройдемо з вами до центру, щоб всі побачили наших героїв сьогоднішньої конференції. Лисенко Людмила, благодійний фонд об'єднання світових культур, керівник програми «Крокуємо в країну здоров'я». Ми вже з вами зрозуміли, що буде презентуватися для дітей. Ну а саме зараз, будь ласка, Людмила, ми просимо вам слово. Доброго дня, шановне панство. Щирі слова висловлюємо організаторам, висловлюємо вам, пані Віолетто, за таку активну, підняття активного такої проблеми. І наш благодійний фонд «Об'єднання світових культур» реалізує акцію «Особливий транспорт для людей з обмеженими можливостями». Наша акція випромінює радість і щастя. Щастя тих родин, котрі отримують ці візки, бо їхні діти зможуть реалізуватися в громаді, відчувати потрібними громаді і приносити користь громаді. Тому я дуже рада вручити благодійному фонду «Синій слон» пані Олені для дитячого центру «Дивосвіт» для діток, щоб ваші дітки були реалізовані у вашій громаді. Ми дуже дякуємо. В Ірпіні був створений унікальний клуб дитячої творчості для дітей з особливими потребами. І на сьогоднішній день у нас дуже багато дітей, які потребують соціалізації, і ми успішно це реалізуємо. Дякуємо вам.